І повертаємось до теми воєнного стану, який анонсували на початку цього випуску. Його, нагадаю, сьогодні завершено. Про це під час засідання РНБО заявив президент Петро Порошенко. Утім, загроза з боку Російської Федерації залишається і досі. Водночас непродовження воєнного стану Петро Порошенко пояснює наближення майбутніх виборів України. На життя пересічних українців воєнний стан не вплинув, зауважив очільник держави. Утім, думки експертів щодо доречності його запровадження розділилися. Тему продовжить Олена Стецюк. 30 днів воєнного стану позаду. Президент зібрав РНБО та заявив, країна-агресорка не зупиняється. ОБСЄ підтвердила дані розвідки, що в районі Луганська підтягнуті системи реактивного вогню «Град», збільшена кількість артилерії та невідведені танки. Не зменшилася і військова присутність РФ в Азовському морі. Проте українська армія стала сильнішою і готова до відсічі російської агресії. Доукомплектовано військо та поставлена нова техніка. Чому мною приймається рішення зараз його не продовжити? Тому що ми маємо дві загрози. З одного боку, загрозу прямої воєнної агресії, і ми сьогодні набагато більше готові для відсічі цієї агресії. А з іншого боку, наступ на демократичні права і свободи громадян, де я як президент є гарантом дотримання конституційних прав і свобод громадян, в тому числі і право вибору. Я хотів би наголосити, що нікуди не поділася і російська загроза. І, можливо, я буду з вами відвертий, якби не вибори, ми би попросили Верховну Раду продовжити цей воєнний стан. Проведені надзвичайні мобілізаційні заходи. Ви знаєте, що пройшли навчання десятків тисяч людей, резервістів першої черги. Проведені злагодження частин територіальної оборони вперше в таких великих масштабах. Проведені навчання цивільної оборони. Вскриті дуже багато, на жаль, от в плані цивільної оборони у нас найбільше проблем. Президент додав, наступного року Збройні сили України отримують 6 тисяч зразків озброєння, а ще анонсував нові санкції України проти Російської Федерації за незаконні вибори на Донбасі та агресію у морі. Україна ніколи не відмовиться від використання своїх азовських портів, зокрема й для військових суден. За агресію проти нашої держави в Чорному морі біля Керченської протоки, тих, хто атакував наші кораблі, тих, хто був причетний до незаконних судових процесів, до затримання, тих, хто віддавав накази. Воєнний стан жодним чином не вплинув на життя громадян та економіку, наголосив очільник держави. До слова, не було комендантської години, обмеження свободи медіа, вилучення майна на потреби армії, як і фінансових обмежень. Україна отримала новий транш від МВФ. На посилений режим роботи перейшли силові органи. Відбулися збори резервістів. Ми розгортали бригаду територіальної оборони Херсонської області у кількості в кількості 5 батальйонів, які ми розгортали повністю по всій області, які спільно з військовими відпрацьовували спільні дії, можливі і так далі. В Україну перестали пропускати росіян-чоловіків віком від 16 до 60 років. За даними Держприкордонслужби, на період дії воєнного стану у 10 областях не пустили в Україну понад 1600 громадян Росії. Крім того, на свою територію держава-агресорка не пропустила 351 українця. Обмеження на кордоні президент пропонує залишити і надалі. Воєнний стан відмінили рішенням президента. Ви знаєте, що це положення скасовано, але в той же час залишаються загрози на державному кордоні. Ми продовжуємо заходи щодо підвищеного контролю за в'їздом іноземців на територію України і що стосується протидії переміщенням зброї, вибухівки, наркотиків. За останній місяць суттєво скоротилася кількість осіб, які перетинали адмінмежу з анексованим Кримом, розповіла заступник командира громадського формування «Аскер» Евеліна Аріфова. На материкову частину не пускали чоловіків-росіян. До Криму ж іноземцям зась. В приграничному районі дуже нестабільна ситуація. Я вважаю, що треба продлити воєнне положення, треба проконтролювати всі дії колаборантів, які сидять при владі, в адміністраціях приграничних, потому что коллаборантов, вы сами знаете, много. И чем чище будет Украина на сегодняшний день, тем быстрее мы победим в этой войне. Фахівці ж по-різному оцінюють результати воєнного стану. Кажуть, Україна не могла інакше реагувати на акт агресії проти українських військових кораблів та захоплення.
захоплення у полон українських моряків, хоча деякі вбачають і негативні наслідки. Відбувалося те, що прописано в підручниках з міжнародного права, і відповідно реакція України, на мою думку, була цілком обґрунтована. Я не думаю, що хтось відчув на собі якісь обмеження. Ну, хіба що була обмежена політична агітація в 10 регіонах країни. В регіонах, які є проблемними для діючої влади, були, скажімо так, відтерміновані вибори в ОТГ. Щодо можливо порушень основних свобод українців, мається на увазі заборона страйків. В місті Одеса мали бути проведені страйки щодо невиплати зарплати представникам бюджетної сфери. Поштовхом для запровадження воєнного стану став обстріл Російською Федерацією 3 українських військових суден і захоплення 24 моряків у Чорному морі. Але головне, повномасштабного вторгнення Російської Федерації не відбулося. Олена Стецюк, Владислав Стужук, Ельвіна Сідбулаєва, Заман, АТР.